Понад 100 реактивних снарядів росіяни випустили по Нікополю. І це лише за останню добу. У місті пошкоджені приватні будинки, обірвані лінії електропередач. А ще ворог застосував нову тактику. Атакує тепер ще й ударними дронами. Про наслідки обстрілу докладніше розкаже Олена Мендалюк. Від самого ранку і до вечора будівельна бригада ліквідовує наслідки російського удару, розбирають завали, прибирають цеглу та уламки, шифер, дерев'яні перекриття. Окупанти поцілили реактивним снарядом примісненько у будинок пані Лариси. Вот такие эти снаряды, что он разлетелся на этот. А то, что они по мне попали по бежаням, то они горели просто, горела бежами. Но мне кругляшками плавилось. Опіки від розпечених уламків жінка не показує з етичних міркувань. Говорить, живою лишилися дивом, адже металеві осколки прошили усі стіни та меблі. Вот он пробивает холодильник, видите? И вот туда в стену уходит, вот дверца бьет. Вон в этот. И идет он туда мне в спальню. На подушке вот все ж прожглись, а вот такие вот остались эти осколки. И вот это на меня вот все посыпалось все. Вот такие. И я до тямы пришла. Ну, звука, я вам серьезно говорю. Смерть, она, если бы была смерть вот от снаряда, то я бы ее не услышала. Я не помню этого ни звука, ничего. 12 років родина зводила сімейне гніздечко, розповідає жінка, та один ворожий удар усе знищив. Стіна вот эта повністю завалилася, ще чуть-чуть би вона взагалі завалилася. Криша теж там 46 листів треба додати, щоб її нету смисла додати листи, тому що там, я там, наверное, тазиков 8 поставила. З тієї сторони вийшла була двері, окна, здесь вот окна, ванна. Жити у будинку зараз неможливо. Родину тимчасово прихистили знайомі. Будівельники ж намагаються врятувати вціліле від дощів та снігу. Частично поміняли вже стропільну частину, обрішотку всю. Шифер вам зараз наносимо. Будемо повністю накривати літню кухню, залажувати облицовочним кирпичом, черновим. І так же саме і тут повністю. Фронтон и частично поменяем шифер. Будівельники ремонтують дім і пані Раїси. Російський снаряд поцілив у ванну кімнату. Як це все случилось, я підхватую сюди, а на мене оце куча диму, пиляки, що я навіть не могла на телефоні время подивитися, навіть стільки. І воно, це ударна волна, це вікно то розбило. Як що одну шибку тут, а тут всі ж вікна. Я сюди виходжу, дивлюся, мені небо видно через двері. А ці двері не могла відчинити, тому що завалило там все. За 8 місяців щільних обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджено 600 приватних будинків. Росіяни гатять зі ствольної артилерії та градів, а віднедавна – на мирне населення окупанти, випускаючи бойові дрони. Залетіли на нашу територію, на місто, долетіли до поста і там поранили поліцейського дуже важко одного і одного. Ну, більш серйозно, одного поранили, другого більш легке. Ну, ситуація дедалі гірше погіршується, тому що стає таким епіцентром уже бойових дій місто Марганець. 14 жителів Марганецької громади стали жертвами росіян. Ще понад 40 отримали поранення. Від початку ворожих атак цивільні медики перепрофілювались у військових. Однак останнім часом лікарі спостерігають стрибок і серцево-судинних захворювань у місцевих. Звертаються до нас загострені, в основному це серцево-судинні захворювання, збільшилися психіатричні напади. Від нас це вже не залежить, оскільки хворі не всі ті, хто більш похилого віку приймали постійно якісь лікарські препарати, а враховуючи, що вони залишились сам на сам, то багато просто не приймають лікарські засоби, що викликає загострення. Місцева влада намагається допомагати жителям. З міського бюджету частково покривають вартість лікування після поранення. Також виділяють відшкодування за пошкоджене майно. Воно може сягати 300 тисяч гривень. У нас працюють не так, скажімо, підрядні організації, які виконують там кладку з цегли. Тобто, ну, відновлюємо будинки, щоб люди могли все одно, це знаєте, як зруйноване майно, могло хоч потрохи відновлюватись, і люди могли там жити.
За тиждень другий до власного будинку сподівається вже повернутися пані Лариса. Їхати з міста навіть після прямого влучання ворожого снаряду жінка не хоче. Много понівечено. Ну, все одно у мене настроєння бодре, тому що люди всі вокруг. Хочу вам сказати, що ну просто от дружелюбні. Взаємодопомога. З Дніпропетровської області з вірою в перемогу Олена Мандалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.